Сьогодні відбувся перший розіграш призів за підсумками передплати газети «Червоний гірник» на поточний рік та півріччя. Ця традиційна акція сприяє заохоченню та розширенню кола постійних читачів міського видання. Серед призів – праска та блендер. Допомогла проводити розіграш постійна передплатниця з 30-річним стажем і шанувальниця газети Світлана Гордієнко. Хоча цього разу призи дістались не їй, вона не засмутилась і має намір надалі виписувати «Червоний гірник». Там вся інформація завжди дається нашого міста, всі сесії завжди, дещо ремонтують, дещо роблять. Про, як не знаю, запитаю, а як знаю, відповім. Всі консультації, все знаємо про своє місто, як же не знати. Постійні різноформатні акції для передплатників – це ще й можливість близького знайомства з читачем. Адже переможці обов'язково приходять за своїми призами. Незабаром редакція анонсує черговий великий фотоконкурс. Спонсор конкурсу – один із солідних операторів мобільного зв'язку – підготує не менш солідні призи, розповідає головний редактор. Тож слідкуйте за сторінками «Червоного гірника» та у соцмережах за появою умов акції. Нужно слідити, обов'язково слідити, і традиції продовжуються, і вони будуть умножатися. Ми будемо множити конкурс. Уже в проекте еще пару интересных конкурсов на следующий год, на начало года. Так что, дорогие читатели, подписывайте, ждите, читайте.